Вечір добрий всім глядачам. Час говорити про головні події дня. Зокрема, у випуску дізнаєтесь. Рота відповідає перед законом. Благодійницькі буржуйки солдатам. Полтораку зелене світло. 78 бійців батальйону територіальної оборони Вінницької області попали під кримінал. Їм закидають невиконання наказу військового комісаріату. Нагадаємо, майже місяць тому із зони АТО повернулись на побивку 73 вінничанина. Після відпустки та реабілітації у шпиталі на фронт повернулись лише двоє. Ще двох звільнили за сімейними обставинами. Решта 68 військових відмовилися їхати захищати країну. Про це повідомив виконуючи обов'язків заступника військового комісару по роботі з особовим складом Олексій Островий. З його слів, бійці загону територіальної оборони підписали наказ про повернення на фронт, але проігнорували його. Рішення солдати аргументують тим, що не забезпечені усім необхідним для боротьби з агресором. Наразі за непокору на бійці відкрите кримінальне провадження, працює військова прокуратура та військова служба правопорядку. На час слідства їх позбавили заробітної плати і відмовили в статусі учасників бойових дій. Звинувачення, які вони виносять в статтях про військові злочини, там нема умовного наказання, нема там відправних робот. Там є срок і мінімальний срок від двох і вище років. От. Тобто, навіть за дезертирство, яке було вчинено в умовах бойових обстановки, срок надається від 5 до 12 років. Комісари обласного військомату попереджають бійців, які на даний момент знаходяться у відпустці. Повернення на фронт є обов'язковим. Максимальне відтермінування – тиждень. Далі дезертирами займеться прокуратура. По 10 вже відкрили кримінальне провадження. Більше 5 тонн провіанту, теплі речі та медикаменти відправили небайдужі жителі Вінниччини бійцям на схід. Гуманітарку зносили до обласного управління міліції. Звідти у супроводі правоохоронців вантаж їде в зону АТО. Цього разу, окрім харчів та речей, відправили пічки для обігріву та ноші для транспортування поранених. Ірина Дідух, далі докладніше. Продовж півроку Юрій Григоренко час від часу приєднується до збору вантажів на схід. Каже, цього разу закупив на 11 тисяч гривень теплих речей та продуктів. Чимось я маю допомагати. Просто. Це мій долг. І кожної людини тут долг. Якщо мобілізують, я буду воювати. Якщо я тут, я маю допомагати тим. Фрукти, овочі, консервація, засоби гігієни, теплі речі, пічки для обігріву, медичні ноші. Загалом більше 5 тонн зібрали на схід вінничани. Відправляють все автівками. Водії їдуть не вперше, тому знають, як обладнувати машини та поводити себе на блокпостах. Скрута в державі. Значить, треба. Всі ж ми громадяни України. Треба допомагати хлопцям. Допомогу розділять між бійцями зведеного загону міліції, спецбатальйону Вінниця та Нацгвардії. У нас є заявки з їхньої сторони, необхідність тих чи інших найменувань речей. Тому безпосередньо вже визначено тут, скільки кому. Ніхто не буде там обіжений, всі отримують в тій нормі, які ми тут визначили безпосередньо на бійців. З настанням осені у бійців в зоні АТО побільшало простудних захворювань. Тому до традиційного списку медикаментів тепер додали ще й антивірусні препарати. Під час кожної поїздки в зону АТО, коли йде наша машина, то ми постійно передаємо ліки згідно вимог лікаря. Там постійно знаходиться наш лікар, і ми передаємо ліки, які закінчились або які треба знову, коли виникає така необхідність. Не лише гуманітарку для бійців відправили на схід. Міліціонери передали солодощі та фрукти вихованцям Краматорського дитячого будинку. Наразі до відправки в зону бойових дій готуються польові кухні і автотранспорт, який відремонтували у Вінниці. Ірина Дідух, новини телеканал «Віта». Міністерство оборони очолив Степан Полторак. На думку президента України, це гідна кандидатура, адже користується повагою серед військових. Головні завдання, які поставили перед новообраним міністром – подолати корупцію в Збройних силах. Як відбувалося його призначення, представлення підлеглим, розповідає Вадим Потатуєв. Степан Полторак – четвертий міністр оборони за останніх півроку. Президент представляв новопризначенця двічі – спочатку військовому Запоріжжі, потім у Києві офіцерському складу Міноборони. Я противник постійних змін міністра оборони. І якщо все буде добре, я планую подати, використовуючи свої конституційні повноваження, Степана Тимофійовича Полторака на посаду міністра оборони і в складі нового.
Із Збройними силами новий міністр оборони, як і його попередник, пов'язаний мало. Призначення Степана Полторака, на думку експертів, обумовлено його авторитетом серед бійців та генералів. Перемога над корупцією – перше, що пообіцяв новоспечений міністр. Ми будемо вчитися. Якщо не буде получатися це питання приймати швидко в теплих кабінетах і в гарних умовах, будемо питатися приймати це рішення в свіжому повітрі до НАТО. Якщо і це не вдасться, тоді просто ми прощаємо. Політологи вважають, те, що обороною країни знову займається не військовий, свідчить про кадрову кризу у Збройних силах. Вадим Потутуєв, телеканал «Віта». Ну, ми продовжимо наш випуск. Не перемикайтеся, зокрема, дізнаєтесь. Адмінреформа. Венеціанська комісія сказала слово. Чого бояться українці? Висновки соціологів. У Вінниці ожив герб України. Венеціанська комісія попередньо схвалила конституційні зміни, які запропонував президент України. Вони передбачають надання статусу регіону Крим, Києву, Севастополю та областям України. Також визначають нову територіальну одиницю – громаду. Глав обласних рад обиратимуть зі складу депутатів ради. Вони ж одночасно очолюватимуть і виконкоми. Крім того, президент пропонує дозволити місцевим органам влади визначати спеціальний статус мов національних меншин. Але при цьому єдиною державною мовою залишається українська. Зміна страхів. Лише за рік українці стали менше боятися злиднів, а от зовнішнього вторгнення – навпаки. За результатами Інституту соціології НАНУ у 2013-му страх перед агресором відчули лише 10% опитаних, цьогоріч уже 62%. Друге місце у топі фобій посідає розпад України як держави – 48% проти минулорічних 14%. Більше боятися стали і загрози міжнаціональних конфліктів та масових вуличних безладів. Страх холодних батарей у квартирах та повернення до старих порядків зріс несуттєво в межах 6%. Загалом в рамках дослідження опитали майже 2000 людей у всіх регіонах України, крім Криму. Прикраси із золота та зброя, оздоблені коштовним камінням, ритуальний посуд та дорогоцінні накладки для одягу та взуття. Із похованих сарматських вельмож вінничани можуть побачити у краєзнавчому музеї. Там організували виставку з нагоди річниці унікальної археологічної знахідки. 30 років тому поблизу села Пороги Ямпільського району науковці розкопали сарматський курган. Експозицію встигла побачити наша Тетяна Орлова. Меч, оздоблений золотом та бірюзою, прикрашений фігурами левів, має коротку форму. Вона характерна для сармат, кажуть науковці. Кочові племена шанобливо ставились до зброї та вирізнялися військовою доблестю та войовничістю. Меч обожествлявся в цій культурі. Є навіть згадка відомого римського історика Аміана Марцеліна про те, що сармати не знають ні храмів, ні хиш, вони в землю встромляють оголений меч і моляться йому, як богові війни. А ось гривна. Це сьогодні дане слово асоціюється у нас із національною грошовою одиницею. А 2000 років тому так звалася нашийна прикраса, яка була символом влади сарматського царя, виготовлена із золота та оздоблена коштовним камінням. Це настільки цінний артефакт, що на широкий загал пропонують лише гальванокопію. Ви бачите поєднання у гривні найбільш важливих для кочівників символів. В першу чергу це символ кінь. Ми розуміємо із етнографії, з історії, що все життя кочівника пов'язане з конем. Золоті браслети, намиста, сережки, ритуальний посуд, коштовні прикраси для одягу – усе це 30 років тому знайшли вінницькі науковці у селі Пороги Ямпільського району, у похованні сарматського царя Інесмея. Він правив у першому столітті нашої ери. Територія його володінь займала половину сучасної України. Це була знахідка, яка відкрила яскраво невідому тоді ще сторінку історії нашого краю. Це була знахідка, яка зробила відкриття в історії, яка мала європейський резонанс. Усі ці скарби могли бути втрачені, кажуть учасники експедиції. Адже із трьохметрового кургану на момент розкопок залишився лише 30-сантиметровий насип. Історична пам'ятка була знищена сільськогосподарськими роботами. Коли почали його розкопувати, ми спочатку натрапили на величезну сміттєву яму, забиту там, всім чим завгодно, тільки не археологічними знахідками.
І лише якась невеличка частина цього кургану залишилася незнищеною. Ну, до речі, та господарська яма не дійшла до поховання сарматського царя всього лише на 50 сантиметрів. І тому це фактично це врятовані і для нас врятовані, ну, можна сказати, для всього людства врятовані такі унікальні вироби давніх ювелірів. 320 унікальних предметів сарматської культури були неодноразово представлені на виставках у музеях Європи. Нині побачити археологічні знахідки можуть і вінничани у краєзнавчому музеї. Коштовні експонати пильно охороняють. Науковці кажуть, і це не дивно, адже матеріальну та історичну цінність колекції важко переоцінити. Тетяна Орлова, Євген Кришталь, телеканал «Віта». Вінницькі студенти створили живий герб України. На це пішло більше години. В підсумках розмір тризубцю 70 на 55 метрів. Він став найбільшим в Україні. Претендує на внесення в Національну книгу рекордів. Його бачили і наші Олена Гук з Олегом Літвінцевим. Майже 2000 студентів з різних навчальних закладів Вінниці утворили живий герб України на стадіоні медичного коледжу. Зорганізувались через соцмережі. Вишуковувались молоді люди впродовж години на попередньо намальованому контурі тризубцю розміром 70 на 55 метрів. На кожній точці головній, яка є відліком наступного відрізку, розташована людина, відповідальна за свій відрізок. І саме вона буде розміщувати людей для того, щоб це зовні і зверху було дуже гарно і симетрично. До мене гіріся! Ми сьогодні проводимо величезний флешмоб. Сьогодні ми встановимо рекорд, який буде занесено до книги рекордів України. Ідею створити український герб запропонували молодіжна рада та підлітковий клуб «Універ». Організатори кажуть, дрес-код учасникам не прописували. Проте більшість студентів прийшли у вишиванках з прапорцями та з українською символікою на обличчях. Для того, щоб підняти, возвеличити духу патріотизму в серцях українців. Тепер за масштабністю Вінницький живий герб претендує на національний рекорд. Вже рік його утримували чернівці. Там у формі тризубу вишукувались 680 людей. Щоправда, під час утворення Вінницького національного символу представників книги рекордів не було. За словами організаторів, за їх приїзд потрібно заплатити 3000 гривень, а за сертифікат – ще 4. Ми хочемо підняти патріотичний дух молоді та зробити соціальний ролик, відіслати нашим хлопцям, які є на передовій в АТО, щоб вони бачили, що ми за них вболіваємо і ми тут боремося за справедливість, підносимо патріотичний дух і хочемо, щоб в Україні був мир. На завершення флешмобу студенти заспівали гімн України. Рівняння на прапор, звучить гімн України. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Отож, будьте патріотами, пишайтесь Україною. Ми побачимося завтра з вами у цій самій порі. Шукайте новини міста на сайті нашого телеканалу, адреса якого зараз на ваших екранах. На все добре, а головне – миру вам. 17 жовтня у Вінниці очікується мінлива хмарність, місцями можливий короткочасний дощ. Вітер змінних напрямків 5-7 метрів за секунду. Вночі 9-11 тепла, в день стовпчики термометру сягнуть позначки 12-15 вище нуля.